Привіт! На дворі зима, з вами Канакум'юа. Продовжуємо цикл уроків. Сьогодні візьмемо пісню з альбому «Колядок». Третя пісня «В Віфлеємі десь Марія». Альбом записаний у 2010 році, тут українські колядки, але в новому аранжуванні. Приготував для вас ось таку от схему пісні. На цій схемі є інтро, то значить вступ. Написано теж буквою Т, темп пісні. І схема акордів куплету. Нижче цієї схеми акордів куплету, ось вам покажу, тут уже сама схема пісні. Верс – це куплет, інтро, вступ і так далі. А ще нижче, ось тут от, є пояснення до всіх позначок. Якщо щось не зрозуміло, можете написати на YouTube. Задавайте питання, відповімо. Так ось. Темп пісні 139. Але набагато зручніше його грати не в 139, а поділити на 2. 139 на 2 не ділиться, ділимо 138, виходить на 69. І в темпі 69 потрібно рахувати так. Раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири. Виходить тоді, що удари метронома на 2 і на 4. Якщо удари на 2 і на 4, ніби це робочий барабан. Раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири. Тоді формується насправді відчуття ритму. Власне, тоді, коли ми працюємо з метрономом, саме так. Отже, інтро. Раз, два, три, чотири. Показую повільно. Ще повільніше. Це інтро. Після інтро йде куплет. Раз, два, три, чотири. Є ще соло, але це вже тема зовсім іншого уроку. Якщо вам буде цікаво, то напишіть. Де помилявся, пробачте. Пізно, темно, грає. Записуємо уроки без дублю. Без вирізків. Без всяких інших ефектів. Амен.